说到咱们这个就是根据大雁写的嘛，那因为我在乌克兰读书、okay. 乌克兰有一首我特别喜欢的民歌也是写爱情的，但它也是用鸟类，用的是鹤来写的一首也是情歌，对，我可以唱一小段吧。Лети, журавочка, сталя, над нею дивні хмари. Нема у неї журавля, нема у неї пари. О, зоре, не згасай світи на серці в мене. Лети, журавочка, лети, за себе і за друга. Дякую. 真是太好听了。红梅花开，接着来，直接。哦，行。哒哒哒哒哒。真的非常棒，对。对。谢谢康，谢谢廖老师，谢谢撒老师。Ой, світлітка ліна в полі у ручя, парня молодого полюбила я, парня полюбила на свою беду, не могу открыться, снов я не найду. Не мой.